Мішок зерна і пляшка олії. Такі нехитрі харчі – величезний скарб для 12 мільйонів жителів Ємена. Країни, де половина населення живе на межі голоду. Продукти, що надійшли з України, як гуманітарна допомога від світової продовольчої програми, розподіляють її представники. В організації пильно стежать за новинами про зернову угоду, адже від цього договору залежить, чи матимуть їхні підопічні шанс вижити. Тут, у Ємені, ми були найбільшими бенефіціарами гуманітарної допомоги від Чорноморської зернової ініціативи. Тепер вона призупинена, і я сподіваюся, що лише призупинена. Я хотів би закликати сторони, які беруть у ній участь, зглянутися на людей, які страждають у всьому світі і залежали від цієї допомоги. Припинити блокаду українських портів Росію закликає уся міжнародна спільнота. Україна ж веде перемови з Туреччиною та ООН про можливість продовження роботи Чорноморського зернового коридору без участі країни-агресорки. Президент Володимир Зеленський доручив МЗС активізувати контакти з партнерами для збільшення тиску на Кремль. За його словами, бізнес готовий працювати у такому форматі. Компанії, які орендують кораблі, і компанії, які є трейдерами тієї чи іншої агропродукції, вони самі вже давно звертаються до нас, кажуть, що ми готові на себе брати відповідні риски. І якщо держава дає нам на це дозвіл, ми підемо і будемо на це брати відповідні риски. Тут я також чекаю від Міністерства інфраструктури і від наших військових, я чекаю чіткий план, якщо це робити, як це може бути. Україна апелює до прецеденту в листопаді торік, коли разом з Туреччиною і ООН успішно проводила судна зерновим коридором без Росії. Однак нині Кремль глухий до всіх закликів і відверто погрожує. З 20 липня 2023 року всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря до українських портів, розглядатимуться як потенційні перевізники вантажів військового призначення. Відповідно, країни прапора таких суден вважатимуться залученими до українського конфлікту на стороні київського режиму. Без зайвих емоцій на такі закиди з боку країни-агресора зробили симетричну заяву і в українському Міністерстві оборони. Доля крейсеру «Москва» доводить, що Сили оборони України мають необхідні засоби для відсічі російської агресії на морі. Міністерство оборони України попереджає, що з 21 липня 2023 року всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, які знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Окрім того, як повідомили США, Росія додатково замінувала підходи до українських портів та планує провокації, щоби звинуватити у них Київ. А за оцінками британської розвідки, Кремль прагне заблокувати будь-яке торговельне судноплавство з України. На тлі таких новин деякі міжнародні страхові брокери вже призупиняють свої програми з експорту зерна з України. Так, є розмови про те, що навіть якщо Росія вийшла з зернового коридору, зерно все одно вивозитимуть з Чорноморського регіону. Та запускаючи ракети, росіяни фактично атакували один із задіяних портів. Тож страховики зараз роблять переоцінку, чи захочуть вони застрахувати кораблі, які прямують, по суті, в зону бойових дій. Тим часом у Всеукраїнській аграрній раді кажуть, давно зрозуміли, через постійні погрози і шантаж з боку країни-агресорки покладатися лише на Чорноморську ініціативу не доводиться. Тож уряд та вітчизняні виробники розробили альтернативні шляхи вивезення продовольства. Щоправда, така логістика і обходиться дорожче – на 40-45 доларів на тонні. Річкові порти продемонстрували свою ефективність і вже зараз, скажімо так, спроможність експортного потенціалу через Дунай сягає порядка 2 мільйонів тонн зерна щомісяця. І є потенціал росту ще порядка до 1 мільйона тонн. І відповідно це можна було б зробити, і перемовини над цим тривають з нашою румунською стороною. Але є одна проблема, що до портів річкових потрібно доїхати. Разом з тим, фінансову та дипломатичну допомогу у відвантаженні українського зерна обіцяють надати США. Застосувати свою інфраструктуру також запропонувала Хорватія. Розглядається маршрут через головний порт Литви та інші шляхи.
паралельно з роботою по деблокуванню чорноморських зернових коридорів. Переговори на всіх рівнях ідуть. Тут було потрібно додати, певно, мандат ООН на створення такого собі військового патруля, в які ввійшли країни, які мають дотичення до регіону. Ну, мається на увазі, там, наприклад, Туреччина, та ж Болгарія, чи будь-які інші країни і так далі, і тому подібне. Тому переговори ведемо, і мені здається, що треба все ж таки дочекатись моменту, коли це може спрацювати. Та поки розвідники оцінюють ступінь адекватності країни-агресорки, а дипломати продовжують свою роботу, українські аграрії впевнені, чорноморська ініціатива відродиться у тому чи іншому вигляді. Ми за свого боку, як країна, всі зобов'язання на себе, що беремо, виконуємо і готові виконувати далі. Тобто це допуск до української інфраструктури портів, це можливість здійснювання завантаження зерновою групою. І, відповідно, навіть гарантування безпеки в територіальних водах України, на що ми виділяємо з державного бюджету фінансування у вигляді там 500 мільйонів доларів на страхування міжнародних суден, які будуть заходити на територію України. Тим часом чорноморська невизначеність уже вплинула на світовий ринок зерна. Від минулої п'ятниці ціни на пшеницю та кукурудзу у середньому підскочили на 10%, хоча днями здорожчання уповільнилося. Адже бізнес розраховує, що міжнародна дипломатія усе-таки схилить Москву до цивілізованої поведінки. Юрій Куцей, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».